Виставка в Миколаєві відкрилась в рамках всеукраїнського туру, який стартував у 2017 році у Львові. Протягом цього року роботи художників бачили глядачі у Харкові, Дніпрі та Одесі. В Миколаєві на стінах та вітринах понад 50 живописних та графічних робіт, скульптурних композицій. Ми робимо культуру, ми несемо культуру в Україну, з одної частини в іншу. Ми її показуємо людям, знайомимося з людьми, спілкуємося, обмінюємося думками, енергетикою, даруємо позитив, бо все ж таки ми робимо красу. Віктор Проданчук привіз до Миколаєва роботи, виконані в авторській техніці. У мене біля 40 робіт. Ну, це не частина моїх робіт, бо зараз одночасно в мене там і в Самборі виставки, в Німеччині, і в Харкові. У мене дуже багато всього робиться насправді за рік, за день, за тиждень. У мене авторське мистецтво. За основу я беру нашу етніку, це є трипілля, скіфи, сармати. Я дуже люблю цю енергетику і роблю, даю сучасний якби код, кодую це і даю сучасному прояву. У мене там натяки є. Це тільки для людей, які трошки розбираються в культурі, мистецтві, в прадавніх наших культурах. Не це відчує. Хто не розбирається, ну хай думає, читає. Що таке графіка? Вся графіка спокон віків – це мідні пластини, їх там шкрябують, травлять і катають. Я беру пластини пластикові, кидаю під ноги на своєму виробництві, бо я ще реставрую Львів. Люди два тижні потім ходять, я потім їх витираю, шкрябую, в мене є рукотворне. Я завжди роблю, як не всі. Я завжди в кожному намагаюся свій хід знайти. Беру пластину з пластику, потім я її беру і кидаю на ній вугілля, каміння і ходжу по ній шкрябою. Потім я це щищаю, потім беру фарбу, поливаю, знову щищаю, потім беру паяльну лампу і її всю смажу, відбиваю деякі от моменти тут є. Потім я йду, свої графік маленьких друкую, велику графіку, а потім її різьблю стамесками. Потім беру металеві штуки і ще її сюди. Ну, дуже довгий процес. В одній роботі по 10 технік. Паралельно там, задумом, десь місяць, напевно. Але це робиться, у мене поверх 15 серій, і кожну, я от ту серію підтягую, ту підтягую. Ну. У мене взагалі десь 350 робіт всіх, ну, налічується моя колекція. І що тут зображено? Що ви хочете? Це дерево життя. Дерево життя. От бачите, кажуть, що воно таке колюче. А воно від людей, дерево обороняється, бо його пилять, ріжуть, розумієте, тут така річ, що воно колить, розумієте, бо все ж таки ми нищим дерева. От воно у нас прадавнє таке дерево життя, дерево роду, просто дерево, будяк. Тут багато таких кодованих речей, а тут накладено дійсно гіляки сфотографовані, ми кроваві, бо все ж таки ми нищим природу. У сусідньому залі – живопис Тараса Григорука. Цей постмодернізм, такий напрямок, його інакше називають фольклорним живописом, ще називають його модерном, але це і постмодернізм. Я коли беру полотно, я ніколи не знаю, що на ньому вийде. Я не можу планувати роботу, я не можу, от так само, як я пишу вірші, так само і пишу живопис. Я не планую ніколи. Я, от знаєте, є бурмотіння. Бурмотіння, що йде з середини. От тоді воно виходить так. Тарас Григорук привіз до Миколаєва картини, написані протягом останніх 5 років. Колористику своїх робіт пояснює так. Це спосіб життя. От ви в степу, ви в Миколаєв знаходиться на рівнині. Дуже гарно проглядається горизонт. Горизонт видно, от я їхав сюди, я вперше в Миколаєві, і дуже гарно можна побачити захід сонця, схід його. Я родився, виріс в горах, де немає того горизонту. Одна з робіт – пристрасті буття, складається з 12 живописних елементів. Це єдина композиція, одна робота, одна серія робіт. Тобто це одна площина, одна життя, яке, от я ж пояснюю, яке я проживаю, яке навколо мене.
роботи, мої роботи просто розшифровуються. Вони треба сидіти, читати і розшифровувати. Якщо ви зумієте, якщо вам чуть-чуть відкриється душа, щоб сприйняти їх, я буду вельми щасливий. В Миколаєві виставка працюватиме протягом 2 тижнів. Далі художники продовжать тур Україною, який до кінця цього року закінчить у Львові. Євгенія Голубова, Марія Савицька, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.